Українці, татусі та мами, територія нашої країни є однією з найбільш замінованих у світі. Саме час потурбуватись про безпеку діток, особливо, коли вони не з вами. Дивіться разом це відео, щоб уникнути нещасних випадків через масові замінування вибухонебезпечними предметами. Привіт! Мене звати Котусик. Я дуже скучив за прогулянками на вулиці та грою з друзями. Ти теж? Тому сьогодні пропоную тобі пограти в особливу гру. Наша гра називається «Безпечно-небезпечно». Так ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити. Інакше буде боляче. Дивись уважно. Праворуч – м'яка іграшка, яку можна брати в руки. А ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити. Навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно. Відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих. А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша – ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці. Гайда тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів. Але вони також можуть бути небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером 101 та 102. Запам'ятай це та будь здоровий!